як спати в одному ліжку трьом людям з кутим ланцюгами, а кермувати автівкою, а ходити по каву, а до вбиральні. Вікна розпитали в пари чупак тепер трійці, в якої руки прикуті. Ще 3 місяці тому Вікторія і Олександр уславилися на всю країну, коли на День закоханих скували себе ланцюгом. Тепер вони йдуть на рекорд, а до них доєдналася їхня тренерка і дієтологиня. Щоправда, лише на день, але це не полегшує суті справи. Як вони живуть усі разом? Марія Малевська бачила. Розкажіть мені, як ви втрьох сьогодні спали? Ми втроем розположились, я у стінки, Віка, соответственно, посередині, Наташа з краю. Посреди ночі Віка нас розбудила і говорить, що є необхідність лечь на живот. Ми встали, втроем повністю поміняли положення таким от образом і лігли на живот. Віка та Саша знайомі 6 років, але колись так посварилися, що розійшлися на кілька років. Коли помирилися, він запропонував експеримент – прожити прикутими ланцюгом 3 місяці. К концу дня це реально вже роздраження. І я не знаю, як вони друг друга не поубивали до сих пор. Наташ, ви заміжня, правильно? Так. Да. Що чоловік сказав? Ну, що ж, раді науки, він готов був посидіти з нашими 3 дітьми. Особистого тренера пара шукала через дискомфорт у м'язах. Поки такі міри підприймаю. Руки німіють, плечі болять. Талас чуть-чуть вище, Саша. 3, 2, 1. Я работала в органах внутренних дел. Уволилась я в 2013 году с должности начальника следствия, майором милиции, имея за опытом 13-летний стаж работы, и ушла в спорт. И выдох вверх. Да. Завдяки ланцюгам металевим, ділиться Наталя, відкрила для себе чимало про ланцюги м'язові, про скутість у м'язах і не лише, розмірковує під дверима туалету. Для себе, як для тренера і врача, я от багато нового узнала із такого положення. Вот. Сидячи під вбиральною. Ні, це взагалі із того експерименту. Ну, в тому числі і ви там теж. В тому числі, да. Ну, питання, як ви ходите до вбиральні і досі лишається найпопулярнішим, я так розумію. Да, звісно, це питання, яке інтересує більше всіх. Як Віка жопу витирає, хто їй це робить і так далі. Ну, із нас мається в виду. Я пишу під коментарі, ми допомагаємо, не переживайте, спасибо. Увесь свій експеримент Віка та Саша транслюють в Інстаграмі. І психологічні випробування. Був період, коли нас дуже сильно, постійно ми ругались, ми виносили друг другу мозок. Є, просто хочеться сил, ні. І побутові складнощі, якось почистити картоплю або всістися до авто. От це саме для нас складне, для мене, точніше. Потім ми подвигаємося немного ближче, щоб Саша мог положити. Да. Але це не привід зачинитися у квартирі. От зараз хочемо заїхати кофе випити. Нині на фініші до рекорду життя вдвох уже здається їм легким. Якщо спробувати те саме у трьох. Наприклад, одночасно випити кави. Не обливаєтеся? Мені здається, що якщо двоє... Ні, без цього буває, звісно. Віка, вам найтяжче, я так розумію, з усіх, бо у вас сковані 2 роки. Кавказське плем'я. Тяжело, але нічого, справляюсь. Наталя позбудеться ланцюга вже сьогодні. Саші ж з Вікою бути прикутими ще зо 3 тижні. Нині збирають речі до Києва. Фіксуватимуть рекорд у столиці. Тепер ми готові і в вогонь, і в воду куди угодно. Коли знімете? Це ми будемо знімати в має, скоріше всього, в кінці. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.